На календарі 3 листопада інформація про головні події краю очима моїх колег вже готова до вашої уваги. В студії працює Євгеній Пасічник. Сьогодні говоримо про таке. Знущання над дітьми. У Мукачеві говорили, як протидіяти насиллю. День працівника соціальної сфери. Службовців нагородили за роботу. Перший сніг на Закарпатті. Нагадування про безпеку на дорозі водіям. Правові питання. Громада Полянської ОТГ отримала юридичну консультацію. Наукова конференція. В обласному центрі говорили про репресії. Презентація книги «Церковний живопис Закарпаття». Працівниками Закарпатської митниці ДФС на митному посту Ужгород припинено імпортування в Україну п'ятиосьового оброблювального центру. Установка перемішувалась у розібраному стані чотирма вантажівками на митну територію України на адресу одного з провідних українських підприємств з розробки, виробництва, ремонту та сервісного обслуговування авіаційних газотурбінних двигунів для літаків та гелікоптерів. У відповідності до поданих документів загальна вартість імпортованого товару становила 3 100 000 євро. У працівників митниці виникли підозри щодо переміщення на митну територію України товару з порушенням митного законодавства шляхом подання документів, що містять неправдиві дані. За результатами вжитих заходів працівники митниці встановили, що фактично товар експортований з території Євросоюзу вартістю близько 950 тисяч євро. Враховуючи наявні факти, фахівці митниці роблять висновок, що підприємство державної форми власності намагалося застосувати схему використання бюджетних коштів не за призначенням, істотно завищивши вартість товарів, а кінцевою метою цієї оборудки взагалі могло бути виведення державних коштів за межі України. Наразі складено протокол про порушення митних правил. Предмети правопорушення вилучено. У Тячеві чоловік вбив свою співмешканку, а потім наклав на себе руки. На місці події працювали співробітники Тячівського відділу поліції та відділу з розслідування злочинів, скоєних проти життя та здоров'я людини слідчого управління ГУНП. Правоохоронці встановили, що підозрюваний задушив співмешканку. Після вчиненого житель Тячева застрелився з рушниці, на яку мав офіційний дозвіл. Зброю поліція вилучила та направила на експертизу. За цим фактом відкрите кримінальне провадження за частиною першою статті 115 Кримінального кодексу України, тобто навмисне вбивство. Слідство в цій справі наразі триває. Президент України Петро Порошенко призначив 5 суддів на Закарпатті. Про це йдеться в указі керівника держави від 2 листопада. Зокрема, призначено суддею Берегівського районного суду Юрія Гецька, Мукачівського Василя Довжанина, Рахівського Марію Марусяк, Ужгородського міськрайонного Тамаза Димитрадзе і Ярослава Ороса суддею Хуцького районного суду. Текст указу оприлюднено на офіційному сайті глави держави. В Ужгороді один водій зробив зауваження іншому щодо порушень правил дорожнього руху, а у відповідь отримав погрози пістолетом. 2 листопада близько 10-ї години ужгородські патрульні отримали виклик про погрозу фізичною розправою. За попередньою інформацією, конфлікт стався через те, що заявник хотів зробити зауваження водієві, щоб той не порушував правила. Патрульні відразу почали пошук імовірного правопорушника і помітили схожий за описом автомобіль на вулиці Станційній. У ході поверхневої перевірки полісмени знайшли предмет, схожий на зброю. Полісмени відразу викликали слідчих, які й надалі будуть займатися справою. Як зупинити насильство над дітьми? Одна з проблем, яку намагається вирішити європейське суспільство. В рамках проекту Міністерства внутрішніх справ Чеської Республіки, що спрямований сприяти реформам в правоохоронних органах України, до Закарпаття завітала чеська делегація. Поліцейські ділились своїм досвідом в контексті теми насильства над дітьми. Більше про це в наступному сюжеті. Будь-яка форма жорстокого поводження з дитиною – це насамперед величезна психологічна травма, наслідки якої в подальшому можуть бути дуже серйозними. Люди, які в дитинстві були жертвами насилля, чи то сексуального характеру, чи їх били, за статистикою нерідко вже в дорослому житті копіюють таку саму модель поведінки. Тому дуже важливо попередити випадки насилля та допомогти тим, хто вже став жертвою насилля. Як зупинити насильство над дітьми? Це питання стало головною темою проекту Міністерства внутрішніх справ Чеської Республіки, що також спрямований сприяти реформам в правоохоронних органах України. Щоб поділитись своїм досвідом у вирішенні цього питання, до Закарпаття завітала чеська делегація. Головна ціль – передати
тот положительный опыт, который есть в Чехии в рамках сотрудничества между неправительственными организациями и полицией, и гражданами, и полицией, чтобы люди понимали, что полиция может сделать для обеспечения безопасности, что полиции нужно, чтобы она эту безопасность могла обеспечить, и в каких сферах. Мы подобрали несколько тем, это вопросы торговли людьми, помощь жертвам карты преступности, community policing, и сейчас тему защиты детей от... Для ефективної роботи в цьому напрямку важлива співпраця багатьох служб, зокрема поліції та соціальних установ. Максимальне наближення України до європейських стандартів. І ми це бачимо через реалізацію якихось невеличких, маленьких, але абсолютно конкретних задач. Власне, цей проєкт, він має на мету, по-перше, встановити живі контакти між спеціалістами у цій вузькій галузі, значить, захисту дітей і по роботі з дітьми правильно передати досвід. Ми бачили, що чеська делегація приїхала з цікавими матеріалами стосовно того, як вони працюють. І, ну, звичайно, щоб покращити роботу наших правоохоронних органів і органів соціального захисту. Чеські гості поділилися своїми напрацюваннями у вирішенні проблеми насильства. Йдеться про профілактичні бесіди та розробку методичних посібників для педагогів, щоб зрозуміти, що сталося з дитиною, яка ще не вміє розмовляти, або ж у випадках, коли дитина налякана, знаходиться у стресовому стані і не може говорити, показати, що з нею робили, вона може за допомогою ляльок. Kdy v jedné místnosti je dítě a vyšetřovatel. V jedné komnatě je ryběnok, který se... S léčím, sledovatelem. A v druhé místnosti jsou ostatní osoby, které mohou u toho úkonu být, jako je soudce, obhájce, orgán sociální péče, děti. I v druhé komnatě tam nachodí se si ostatní, které po obyvatelném pořádku dožní přisutstvovat při dopytě. Je to sudě, advokát, zaštita, prokuror i jestli je rybionok, є на учеті, то теж соціальний захист дітей мерія того. Варто додати, існують родини, в яких насильство – звична річ. Тож одне із завдань тих, хто залучений до проекту, донести до кожного. Така модель поведінки не є нормою. Обмінюватись досвідом сторони планують і в подальшому. Також готові долучатись до спільних тренінгів. Кажуть, усі ці заходи, безперечно, змінять сумну статистику, і жертв насилля стане значно менше. Працівники соціального захисту населення 5 листопада відзначатимуть професійне свято. А напередодні в Ужгороді кращих працівників галузі нагородили керівники області. Самі ж винуватці свята розповіли детально про свою роботу моїй колезі Мар'яні Мартин. Захист малозабезпечених, призначення житлових субсидій, допомога дітям, людям з обмеженими фізичними можливостями, чорнобильців, ветеранів – це тільки короткий список обов'язків працівників соцзахисту. Нині, коли Україна переживає не найкращі часи, роботи стало в рази більше. Надається матеріальна допомога учасникам у розмірі учасникам бойових дій в розмірі 1500. Це одноразова допомога у році. І пораненим, травмованим від 10 до 30 тисяч. Ну і, звичайно, сім'ям загиблих до 100 тисяч гривень. Ще один із напрямків – оздоровлення дітей. Так, цьогоріч силами обласного та районних бюджетів оздоровили 27 тисяч дітей області на суму більше як 16 мільйонів гривень. Розпочалась реформа у галузі сімейного соціального захисту населення. Зокрема, на Закарпатті розпочала проваджуватися послуга патронату над дитиною. На сьогоднішній момент на Закарпатті ще не створені патронатні сім'ї, але ми над цим питанням працюємо. Є вся можливість для того, щоб дітки в нас не влаштовувалися в інтернатні заклади або в заклади, де вони перебувають без родини, без сімейного оточення. Я думаю, що це найголовніший прорив. До соціальної сфери входять і працівники страхування, пенсійний фонд, служба у справах дітей. Що стосується центру зайнятості, то його керівник відзначає значні успіхи у поточному році. За відповідний період минулого року 200 закарпатців більше знайшло роботу саме у Закарпатті, як того року. Хоча би, що можу сказати більше, що більш лабільною, більш таким м'якою стала служба, саме сервісною службою. Сьогодні ми маємо вакансії 10-15 тисяч гривень. Вони поодинокі, які потребують високопрофесійні кадри. Є проблема інша – відтоку закарпатців для роботи за кордон. Соціальний захист населення, допомога потребуючим і не тільки. Це не лише їхнє покликання, а щоденна робота. Починають робочий день з допомоги, цим і завершують. З нагоди професійного свята отримали традиційні нагороди.
На Перечинщині чоловік, здійснюючи рух на мотоциклі, не впорався з керуванням і допустив зіткнення з автомобілем «Славута». У результаті аварії постраждали водій мотоцикла та його пасажир. На місці інциденту працювала слідчо-оперативна група. Внаслідок зіткнення водій мотоциклу та його пасажир отримали тілесні ушкодження і були госпіталізовані до районної лікарні. Наразі відкрито кримінальне провадження за статтею 286 Кримінального кодексу України. Порушення правил дорожнього руху, що спричинили тілесне ушкодження потерпілому. Перший сніг випав у Карпатах цього тижня. Такому ранньому початку зими радіють хіба що діти. А для водіїв це сигнал подбати про безпеку авто та бути більш уважним за кермом. Для дорожників перші заморозки теж натяк природи перевірити стан готовності до зимового періоду. Чи готові до снігу на Воловеччині, знає Ірина Ковальчук. Перший сніг – перший сигнал дорожникам активізуватися до підготовки до зими, а водіям перейти на більш пильний режим кермування. Цього року погода досить рано нагадала про те, що скоро зима. У кінці жовтня у гірських районах Закарпаття, Воловеччині та Міжгірщині випав перший сніг. Перебули гуму на зимну. Ну і осторожно їздимо, щоб не було таких якихось неприємних случаїв. Акуратність, треба пильнувати більше по дорозі. Помаліше, якщо осторожно їздити. 124 кілометри доріг та 6 перевалів на Воловеччині. Крім того, район має статус гірського. Підсипні суміші наш Нижньоводицький ДРП має на початок і сіль, і має висівки. До нового року, скажімо, вистачить, ну, але треба ще по-любому, щоб обласний реготодор продбав про те, щоб забезпечив нас на цілу зиму. Техніка бажає бути набагато кращою. У нас є 6 одиниць техніки. Техніка найновіший трактор МТЗ-82 з 2008 року випуску. А всі остальні з 95-го. Дуже би нам не помішала техніка ще хоча б одна-дві одиниці технічні, звичайно, обслуговуючи персонал у них. Заступник голови Воловецької РДА підняв іще одну проблему – нестача кадрів. Турбує нас то, що в нас немає свого реавтодору. Реавтодор нас обслуговує Свалявський. Наш реавтодор було порядка 53 чоловік працювало. Зараз працює всього на всього 18. З них два механізатори, два водії. Ну, трошки мало кадрів, скажімо так. Але загалом чиновник запевнив, до зими готові. Принаймні до кінця цього року. Колеги по роботі 21-річного жителя Станова повідомили в поліцію, що хлопець зберігає при собі наркотики, які пізніше вилучили правоохоронці прямо на КПП заводу. За інформацією правоохоронців, він мав при собі марихуану вагою близько 8 грамів. Пояснити походження забороненої речовини хлопець не зміг. Однак мав намір пронести її на приватне підприємство, кажуть поліцейські. За фактом зберігання наркотиків відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 309 Кримінального кодексу України. Попередили спробу незаконно переправити через кордон велику партію сигарет прикордонники відділу Дюла Мукачівського загону. Наряд помітив невідомих осіб з пакунками, які швидко рухалися в бік кордону. Зрозумівши, що їх викрито, зловмисники вдалися до втечі. При огляді місцевості прикордонники виявили 22 пакунки з тютюновими виробами. Контрабандисти намагалися незаконно доправити до сусідньої Румунії 12 630 пачок безакцизних сигарет різних марок, зазначають у прес-службі Мукачівського прикордонного загону. Сигарети передадуть представникам Державної фіскальної служби. Інформативний захід щодо найбільш затребуваних правових питань організували для жителів Полянської ОТГ. Фахівці роз'яснили людям у доступній формі особливості права на спадщину, приватизації та пенсійної реформи. Крім того, всі, хто потребував, отримали індивідуальну консультацію спеціалістів. Детальніше про робочу зустріч у наступному сюжеті. У Полянській сільській раді зібралось чимало жителів громади, які відгукнулися на оголошення про робочу зустріч з фахівцями, яку організував очільник громадської організації «Правозахист Україна». Звертаються з проблемами по приватизації землі, по приватизації квартири. Особливо в останній час дуже багато неясних питань по пенсійній реформі. І люди вже тоді звертаються, коли вже мають проблеми. На захід запросили юриста, нотаріуса, представників пенсійного фонду та управління юстиції, аби у доступній формі поінформувати населення, як уникнути найбільш типових помилок.
Саме основне – це те, щоб наші громадяни почали оформляти документи. Тому що ментально у нас десь так є в свідомості, що ми маємо земельні ділянки, маємо будинку, але реєструємо їх тільки у випадку, коли вже розуміємо, що хочемо або продати, відчужити, або там вже розуміємо, що десь успадкову, або дарування і так далі. На сьогодні є можливість зареєструвати право власності, оскільки значно розширено коло суб'єктів, які здійснюють реєстрацію. Якщо раніше це були тільки районні, міськрайонні управління юстиції, то на сьогодні це вже органи місцевого самоврядування і районні державні адміністрації. Крім цього, всі нотаріуси, як приватні, так і державні. Часто люди, маючи на руках державний акт на пай землі чи рішення сільської або селищної ради про виділення ділянки, не спішать її приватизовувати. А коли починають оформляти документи, виявляється, що їх наділ вже належить іншій особі. Проблема в тому, що громадяни не звертались на реєстрацію. Якщо були державні акти раніше видані, то вони не мали кадастрового номера, тобто вони не відображені у сьогоднішній системі. Тому кадастровій. Тому потрібно виготовляти технічну документацію. Земельній ділянці присвоїться кадастровий номер і, відповідно, вона буде вже зареєстрована в Державному реєстрі прав. Оскільки вся підтвердження права власності саме є дані Державного реєстру прав. Обговорили і особливості приватизації житлового фонду. Так, жителі громад мають можливість пройти процедуру приватизації за спрощеною системою. Будинки, побудовані до 1992 року, реєструються без додаткових документів. Тільки за наявності виписки з господарської книжки, технічного паспорту, документа особи, який посвідчує її. Присутні отримали консультацію і щодо успадкування. Типова помилка людей – пропущення терміни. Потрібно до 6 місяців звернутися до державного нотаріуса або до приватного нотаріуса. Коли людина звертається, що вона хоче прийняти дане майно, чи будинок, чи земельну ділянку, або будь-які інші вклади, які вона успадкувала, то потрібно заявити про себе і сказати, скільки це буде коштувати. Тому що на сьогоднішній день людей, на жаль, не вистачає тих коштів, щоб навіть прийняти спадщину за законом чи за заповітом. У разі, якщо спадщину не оформили вчасно, зробити це можна буде лише у судовому порядку. А це вже інші кошти. Тому варто своєчасно заявляти про своє бажання вступити в спадщину. До нотаріуса потрібно йти вже зі свідоцтвом про смерть, документом, який засвідчує родинні зв'язки, та з довідкою, хто на момент смерті проживав з померлим. Після реформування наших державних органів багато функцій надано нотаріусу. Це тепер ми, крім нотаріальних дій, вчиняємо, можемо ще вчиняти і реєстраційні дії. Крім того, люди можуть звернутися за безкоштовною консультацією до найближчих центрів з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Також у разі необхідності мобільні групи управління юстиції виїжджають безпосередньо у населені пункти, аби надати юридичні консультації. Міністерство освіти дозволило пускати студентів до гуртожитків вночі, а військкоматам вручати повістки не дозволяють. Ніхто не має права записувати в спеціальні журнали причини запізнення студентів, так як порушується стаття 8 Конвенції про захист прав людини та основоположних свобод. Про це йдеться у відповідному листі Міністерства освіти та науки до керівників вищих навчальних закладів України. Повідомляємо про недопустимість встановлення часових обмежень доступу до гуртожитку здобувачів вищої освіти. За інформацією посадовців, працівники гуртожитків не мають права безпідставно заходити до кімнат, де живуть студенти, безпідставно виселяти чи залучати їх до примусових робіт. В тому числі і до чергувань, йдеться в повідомленні. До 1 грудня всі школи повинні оприлюднити, звідки беруть гроші і куди їх витрачають. Це вимоги нового закону про освіту. Про це розповіла міністр Лілія Гриневич під час наради з обласними управліннями освіти. За її словами, школи вже зараз зобов'язані оприлюднювати фінансову звітність щодо фінансових надходжень та витрат закладу, незалежно від того, чи йдеться про державні кошти чи про благодійні внески батьків. Прозора фінансова звітність, по-перше, допоможе оцінити, скільки реально коштів зараз українське суспільство вкладає у шкільну освіту і яку частку складає цей тіньовий бюджет освіти. А по-друге, нарешті дати нашим батькам прозору картину того, на що витрачаються їхні кошти, сказала Гриневич.
Депутати обласної ради обговорять практичну реалізацію концепції «Нова українська школа на Закарпатті». Розробники проекту рішення – Департамент освіти і науки ОДА. Наголошують, що зміни до програми дадуть можливість сконцентрувати зусилля місцевих органів виконавчої влади, громадськості на виконанні визначених завдань у галузі освіти. Фінансове забезпечення виконання програми здійснюється за рахунок коштів обласного бюджету та інших джерел. В Ужгороді відбулась міжнародна наукова конференція, приурочена до 70-ї річниці мученицької смерті владики Мукачівської греко-католицької єпархії Теодора Ромжі. Захід зібрав науковців та священнослужителів з України, Словаччини, Польщі та Угорщини. Говорили про репресії тоталітарних режимів проти церкви, зокрема Мукачівської греко-католицької єпархії, яка з приходом радянської системи на Закарпаття змушена була перейти в підпілля. Більш детально в наступному сюжеті. Ніч з 31 жовтня на 1 листопада 1947 року радянська тоталітарна система фізично знищила єпископа Мукачівської греко-католицької єпархії Теодора Ромжу. Відзначаючи річницю мученицької смерті, владики в Ужгородській богословській академії провели міжнародну наукову конференцію, присвячену трагічним подіям, які мали місце 70 років тому. Ця наукова конференція, яка має тему про переслідування церкви, ті репресії, які відбувалися тоталітарними системами в минулому столітті, допомагає пізнати то минуле. Ну і також і вечором буде архієрейська служба Божа, як кожного року в кафедральному соборі, з молитвою панихідою біля пам'ятної дошки репресованого духовенства. Наукова конференція – один з багатьох заходів, присвячених відзначенню пам'яті блаженного Теодора. Вона покликана в першу чергу висвітлити маловідомі факти, як радянський тоталітарний режим знищував греко-католицьку церкву. Є дуже багато наукових таких досліджень, які ще більше нам відкривають ті непрості роки, коли на терени нашої єпархії прийшла радянська влада, прийшла Червона армія. І це дуже важливо, особливо для молоді, тому що молодь не знає того, що відбувалося тоді, як важко було витримати у вірі, як важко було не зламатися. Конференція зібрала науковців та духовенство як з України, так і Польщі, Словаччини, Угорщини, які наводили факти переслідування греко-католицької церкви та священиків, які змушені були піти у підпілля. В подальшому вони й стали міцним фундаментом для її відновлення та легалізації з настанням незалежності України. Ми маємо доповіді від наших колег-сусідів з Польщі, пана Ігоря Галагіди, відтак Пряшева Словацької Республіки, і маємо з Угорщини, з Будапешта, Мар'яни Ріжко, яка нещодавно захистила свій докторат в Будапешті по іншому владикові, мученикові Олександру Хірові. І таким чином ми маємо фактично 4 країни, і небагато є доповідей, 16 доповідей, але це достатньо для того, щоб цілий день гарно, вільно, в атмосфері, щоб був час на дискусії, от ми могли представити своє бачення цієї проблеми. Закінчилась конференція переглядом документального фільму про блаженного Теодора, після чого відслужили архієрейську божественну літургію та панахиду за репресованим духовенством Мукачівської греко-католицької єпархії. В Ужгороді відбулася презентація книги історика, викладача Закарпатського художнього інституту Михайла Приймича під назвою «Церковний живопис Закарпаття». Робота видана за кошти обласного бюджету та містить дослідження мистецьких процесів сакрального характеру в краї, починаючи з 18 століття та закінчуючи серединою 20-го. Більше докладно про роботу розкажуть мої колеги вже в наступному сюжеті. Чергова робота відомого закарпатського мистецтвознавця Михайла Приймича під назвою «Церковний живопис Закарпаття» презентована широкому загалу. Робота побачила світ завдяки обласній програмі підтримки видання творів місцевих авторів. Покликана популяризувати закарпатські книги та сприяти книгорозповсюдженню. Загалом цього року 16 книжок видані, загальним накладом 6 тисяч примірників. І сьогодні от ми, я ще раз скажу, цю чудову книжку презентуємо. Детальніше про неї розкажуть видавець і автор. Я тільки скажу, що вона подавалася ще минулого року, і зразу було видно, що вона містить дуже цікавий і дуже цінний матеріал. І єдине, ми попросили трошки її переробити, щоб подати виклад у більш доступному для широкого загалу
Робота – фундаментальне дослідження церковного живопису в краї, починаючи з 18-го та закінчуючи серединою 20-го століття. Як розповідає автор книги, намагався показати, що так звана Закарпатська школа живопису не була тільки народною, як це властиво сприймати в сьогоднішніх наукових колах. Розписи закарпатських художників в церквах показують високий професіоналізм та різноманітні стилі, які творились під впливом як візантійської, так і західної церковних культур, наголошує автор видання. Говорити тільки так, що існує мистецтво професійне з 20-го століття на Закарпатті, я би вважав, що це неправильно, бо майже з кінця 18-го століття, а я би казав, з середини 18-го століття, ми маємо з вами цілу низку професійних художників. Зокрема, серед них можемо назвати такого, як Маєровський, який зафіксований в 1770 році, якого рекомендують для роботи у храмах, тому що у храмах малюють художники, як пишуть в документах, що таким малярством око людське бридиться. Так, це вірогідно було пов'язано з тим, що переважно на Закарпатті працювали сільські художники. Книга складається з двох частин. На початку автор розповідає про становлення та розвиток живопису на Закарпатті. Завдяки роботі в архівах Михайло Приймич знаходить більше 90 художників, які професійно займались розписом в церковних храмах краю протягом досліджуваної епохи. Їх роботи читач може знайти в книзі. Книга складається із двох частин. Перша частина, вона мистецтвознавська, історична мистецтвознавська, яка розповідає, трошки так покажу, розповідає про той, про ті дослідження, які були проведені, значить, автором. Тираж книги склав 400 примірників. Всі вони не призначені для продажу, а будуть розподілені по бібліотеках та читальних залах області, де всі охочі матимуть змогу ознайомитись з роботою. Таким повідомленням я завершую вечір п'ятниці, а вже завтра ми поговоримо про наступні події. Розбита фотозона, пошкоджене серце Ужгорода, натхнення від природи, планер на Міжгірщині. Настав час прощатися разом із вами, приємних вихідних та тільки хороших звісток бажаю. Для вас працював Євгеній Пасічник, зустрінемось в цій студії вже завтра. Бувайте!